Тернополянин Олег має ВІЛ-позитивний статус. Чоловік попросив не показувати його обличчя, каже про те, що інфікований, дізнався 8 років тому. В той час мав стосунки і партнерку повідомив, що виявили ВІЛ, і щоб я також пішов обстежився. Звернувся в медичний заклад, центр СНІДу, здав аналізи, ну і підтвердились в мене 2 полосочки. Чоловік розповів, як відреагували його близькі. Чи це в мене так попадали і лікарі, і близьке оточення? Це пройшло дуже легко і спокійно. Хоча знаю, що в деяких ВІЛ-позитивних бували такі досить печальні ситуації, що і сім'я відверталася, і друзі не розуміли, і з роботи звільняли. З моменту, коли дізнався про свій статус, Олег раз на рік обстежується та що 3 місяці отримує ліки. Вони безкоштовні, розповідає чоловік. Особливо життя не змінилося. Тільки зараз прийняв таблеточку раз в день і живу далі спокійно і весело. Кров ВІЛ-інфікованих у Центрі профілактики та лікування ВІЛ-СНІДу досліджують з допомогою ось цього приладу. Це проточний цитометр, він єдиний в області, каже лікарка-лаборантка Юлія Качуряк. Є такі спеціальні клітини CD4, які найбільше уражаються вірусом ВІЛ-інфекції. Ми на цьому апараті маємо можливість порахувати кількість цих клітин. Якщо пацієнтова імунна система показує, що не справляється з інфекцією, то відповідно назначають або коригують його терапію. Перевіритись на ВІЛ у Центр профілактики прийшла також тернополянка Ольга. Жінка каже, дослідження робить раз на рік. Все-таки і відвідую стоматолога, і роблю манікюр, а це, ну, нема 100% гарантії, що там все добре продезінфіковано, ну, все-таки є ризики. Після 15 хвилин очікування Ольга отримала результат, він негативний. В разі позитивного тесту відправляється до лікаря-інфекціоніста на післятестову консультацію і подальших дій. Через пандемію коронавірусу в області зменшилась кількість обстежень на ВІЛ порівняно з минулим роком, каже лікарка-епідеміологиня Тамара Буртняк. За її словами, у цьому році захворювання виявили у 52 людей. Основний шлях передачі, каже жінка, статевий, він становить більше 80%. Зустрічаються випадки не тільки гетеросексуальних контактів, а й гомосексуальні контакти. Що характерно в цьому році, що збільшилась кількість майже 50% випадків зареєстрованих, це виявлення ВІЛ-інфекції СНІДу в термінальній стадії, в стадії СНІДу. Інколи, на превеликий жаль, ми навіть не можемо таким людям допомогти. Які симптоми можуть свідчити про наявність ВІЛ-інфекції, розповіла завідувачка відділення профілактики Софія Заяць. Когось це може бути збільшення банально лімфатичних вузлів, чи кандидоз ротової порожнини, чи банальні якісь там висипки, діареї. Багато років, у когось це 5, у когось 2, у когось 10, вона взагалі не проявляється. Людина, яка особливо виявлена безсимптомна, ми розпочинаємо лікування, ця людина не відрізняється від інших людей нічим. Анастасія Чечко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.